Jó napot kívánok, köszöntöm Önöket! Október 1-e a Zene Világnapja. Ennek alkalmából számos koncertet és hangversenyt rendeztek. A rondó mai adását mi is a zenének szenteljük. Lássuk a kínálatot! Tatjana Zsuravel a tavalyi Marton Éva nemzetközi énekversenyen előkelő helyezést ért el. Idén újra visszatért Magyarországra, és a Liszt Ferenc Zeneakadémia Solti termében hallhatta újra a közönség. Я себе насправді в вокалі пробувала в багатьох напрямках. Це була естрадне виконання і народне виконання. Я в народному хорі навіть співала деякий час. Але найближчим і, мені здається, найцікавішим для мене виявилось саме оперний спів, саме академічне виконання, адже воно чіпляє такі глибокі струни душі, саме цей звук. Мені здається, він самий близький для людей, самий приємний, можливо, і саме більше глибоко чіпляє. Тому класика. Я навчалася як піаністка в Черкасах в Україні, в музичному коледжі закінчила. І по закінченню вступила до Національного педагогічного університету. Я хотіла стати вчителем музики. Але там я зрозуміла, що мені дуже подобається співати. І мій вибір впав на музичну академію національну України, яку я закінчила з відзнакою. І зараз я являюся асистентом-стажистом на кафедрі вокалу в Національній академії України. Другий рік навчання, мені залишився ще один рік, і я вже буду дуже розумна і освічена. Угорщину я вперше приїхала в минулому році на конкурс «Єви Мартон». Мені дуже пощастило на цьому конкурсі, я отримала друге місце, а також приз глядацьких симпатій, за що я дуже вдячна саме угорській публіці, а також за те, що вони мене вибрали. І це дало змогу приїхати сюди ще раз з концертом. Це мій спеціальний приз, концерт. Для мене це велике свято, це велика насолода співати саме вас, адже прекрасний зал з прекрасною акустикою і прекрасний слухач. Неперевершений, неймовірний і неочікуваний теплий прийом. Я надіюся, що в мене буде ще змога приїхати до вас
і співати, і просто відпочити, тому що і Будапешт – це просто моя любов. Прийдень вам, друзі! Хотілося, знаєте, не розчарувати. Адже коли тебе вибирають, якось хочеться тримати цю планку і, можливо, навіть підвищити її якось. Тому що це велика відповідальність, мені здається. Вибрали в другій частині концерту українську музику, бо ми хочемо, щоб світ познайомився з нею. Ми вважаємо, що вона цікава теж, але, на жаль, поки що її мало знають. І друга частина хотілося якось зробити такий, можливо, подарунок, адже вона нам близька, ми її відчуваємо серцем, і хотілося поділитися цими почуттями з вами. Чого ще будуть гулюли, мені молоденькі рученьки зв'язали. Марусю, сестричко, як тобі здається, твій братчик на війні, а ти віддаєшся. Рученьки зв'язали, шуміло ліще.